собі. Нікого не чіпала. Сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд. Беззахисна, маленька й одна. Так думав той сусід, що поряд. Він хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу, велику звірячу хтивість у своїх очах. Без совісті, без честі і без липу. Огидним був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулаки, свій язик. Людською мовою казав, я не буду. Та до відмови він бачити не звик. Не звик і не пішов, а 8 років бив кремове вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся, з усіх боків кричав, «Єсли не моя, то і нічия». Він думав, я злякаюся і заплачу? Він думав, я пощади попрошу? Е, ні, в мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє вже в цей раз потерплю, щоб назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.